27 січня гарнізонний двір середньовічної твердині на деякий час перетворився на плац. Прикордонники Білгород-Дністровського загону влаштували флешмоб, під час якого кожен з них повинен був зробити по 22 віджимання в підтримку своїх побратимів. Ми, прикордонники Білгород-Дністровського прикордонного загону, приймаємо естафету 22 push-up challenge і виконуємо 22 віджимання. Форму треба ще прийняти. Раз, два. Ідея влаштувати подібні акції виникла влітку минулого року у США. Як показує статистика, щодня 22 військовослужбовця, які брали участь в бойових діях, закінчують життя самогубством. А тому прикордонники і віджимаються по 22 рази кожен, аби підтримати бойовий дух своїх побратимів. Ми закликаємо суспільство не бути байдужими до учасників, які приймали участь в бойових діях, наших побратимів. І також ми зобов'язуємось на протязі 22 днів по 22 віджимання і таким чином підтримати військовослужбовців, які проходять реабілітацію та на даний час виконують бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Ось так військовослужбовці Білгород-Дністровського прикордонного загону, вишукавшись у формі емблеми свого відомства, виконали вправу по 22 рази та передали естафету далі. Передаємо естафету береговій артилерії військово-морських сил, а також нашим колегам-прикордонникам Молдови з регіонального управління «Схід». Слава героям! Слава Україні! Героям слава! Олена Малий-Іван, Андрій Романовський, Бесарабія ТВ.